Тиха ніч, свята ніч. Із вечора 6 січня православні та греко-католики Бердичева перебувають у передчутті великого дива. Як і тисячі років тому, віряни очікують на прихід у світ Спасителя. І саме в ніч на 7 січня можна особливо відчути його близькість та сповнити серце радістю від того, що новонароджений Ісус подарує кожному свою ласку і милість. Для парафіян храму святого рівноапостольного князя Володимира і святого священомученика Йосафата Української греко-католицької церкви цьогорічне Різдво Христове особливе ще й тим, що вперше з часів будівництва храму його стіни були осяяні Віфлеємським вогнем миру, який напередодні святвечора привезли представники Української скаутської організації «Пласт». Ця традиція є дуже давна і вона поширюється з року в рік на всі континенти. До нашої парафії цей вогонь був принесений вперше, оскільки ми не мали свого храму, не мали місця, де той вогонь ми могли би прийняти. Сам вогонь є знаком миру. І сьогодні, як ніколи, для нашої держави ця тема і мир є надзвичайно потрібні. Тому ділимося тим вогнем, він сьогодні стояв тут у храмі запалений, люди взяли собі з дому світичі, від цього вогню запалили і понесли цей вогонь до своїх осель, щоб запалити святовечірню свічу. Різдво Христове є одним із найбільших християнських свят, якого чекають і дорослі, і малі. Вдивляючись у різдвяні вертепи, намагаємось зрозуміти таїнство народження Божої дитини, а також і те, навіщо прийшов у земний світ всемогутній Бог. Свято Різдва тісно переплітається з красивими народними традиціями. Це і колядки, і єднання у великому родинному колі, згадки про тих, хто далеко, і про тих, хто вже відійшов у Царство Небесне, розповідає отець Іван Цихуляк. Бо суттю Різдва є щось глибше. Насамперед, це є духовне глибоке пережиття і розуміння, чому Христос приходить у цей світ. Задля чого? Адже в символі віри ми повторюємо раз у раз, що Він задля нас і ради нашого спасіння зійшов із небес. Тому звертаємо радше увагу на таке духовне пережиття Різдва. Не тільки на зовнішнє, що, звісно, є добре, але звертаємо увагу на такі внутрішні духовні аспекти. На Різдво віряни зичать одне одному здоров'я, миру та злагоди. Нехай Ісус Христос народиться у кожному серці та поведе життям із непохитною вірою та надією. Шлю найщиріше вітання з нагоди Різдва усім вам, дорогі в Христі, браті і сестри. Насамперед бажаю, щоб це вітання долинуло до наших воїнів, захисників України. Нехай над нашим українським степом та зірка, яка уже в цю годину зійшла, нехай сповістить вам, що прийшло у світ дитя, яке принесе мир. Хочу щиро привітати усіх вас, дорогі в Христі, браті і сестри. Нехай Господь у ці різдвяні дні запалить зірку у серці кожного з нас, щоб це світло Божого вогню не згасало, а привело нас, так як мудреців, до пізнання істинного Бога, нашого Творця, Спасителя і Відкупителя світу. Христос рождається! Славімо Його!